Одіозні претенденти на депутатський мандат. ЦВК допустила до парламентської гонки Андрія Клюєва та Анатолія Шарія. Перший був головою адміністрації президента Януковича, а другий – відеоблогер із українофобськими поглядами. Після такої звістки активісти навіть влаштували пікет проти реєстрації цих кандидатів. Чим можуть бути небезпечними для держави такі політичні діячі у владі, розкажуть мої колеги. Нові обличчя у парламенті – реальність чи вигадка? Не лише старі політики планують залишитися у грі і позмагатися за депутатський мандат, а й одіозні персонажі вирішили, що настав час повертатися у країну. Останньою краплею стало те, що ЦВК зареєструвала Андрія Клюєва та Анатолія Шарія кандидатами у народні депутати. Один з них очолював адміністрацію президента часів Януковича, а інший – відеоблогер, у якого експерти давно простежили українофобські погляди. І Шарій, і Клюєв – це є вкрай небезпечні для України люди, оскільки один є відвертим українофобом, а другий має сидіти в українській в'язниці за, як відповідальний за ті криваві події, які мали місце в Україні в 2014 році. Насправді ми всі стали свідками з вами, як реформовані в лапках суди за останні 5 років повертають в українську політику відвертих українофобів і колишніх регіонарів. Нагадаємо, що Клюєв із 2014 року перебуває у розшуку. Йому інкримінують незаконне перешкоджання організації або проведенню мітингів, а також перевищення службових повноважень. За неофіційною інформацією, останні 5 років він проживав на території країни-агресора, хоча сам зазначає, що мешкав у Донецьку. Клюєв був главою адміністрації президента в самий трагічний для України період, період Революції Гідності. І, мабуть, він грав не останню роль у розгоні студентського мітингу на площі Незалежності. І, мабуть, він точно приклався до кривавих подій, які мали місце в Україні 18, 19, 20 лютого. З другої спроби зареєструватися у кандидати вдалося і блогеру Анатолію Шарію. Його розшукує вже столична поліція. Звинувачують кандидата у хуліганстві і застосуванням зброї, адже у травні 2011-го він став ініціатором стрілянини. Правоохоронці навіть порушили 2 кримінальні справи – за хуліганство, а згодом за інсценування нападу на самого себе. За рік після інциденту його оголосили у розшук. У 2014-му він створив блог на Ютубі, де в глузливій формі критикує все, що пов'язане з Україною. Не розповідайте киянам, як їм себе поводити, як їм треба любити країну, прапор, тому що це не ваш прапор. У вас його нема, ви не українці. Просто спустіться на землю і визнайте, що ви – онуки помічників батраків. За 5 років, між 2014 і 2019 роком, ті українські сили, які мали владу, допустили занадто багато помилок, що сили реваншу відродилися в Україні. Тільки на цим людям дали зелене світло в український парламент, активісти одразу вийшли на акцію протесту. Поки що на мирне зібрання. Однак грозяться, якщо за 2 дні ЦВК не змінить свого рішення, то змушені будуть вдатися до радикальніших дій.